Дмитру Фаленчуку, який 25 липня потрапив під потяг, потрібна допомога. Чоловік після 3 днів коми прийшов до тями, проте на відновлення здоров'я багатодітного батька потрібні чималі кошти. Щодня на лікування Дмитра рідні витрачають близько 200 євро. Після зіткнення з потягом чоловік отримав численні ушкодження. Через пробиту легеню чернівчанин змушений перебувати під апаратом штучного дихання. Дмитро після аварії залізничної потрапив до нас в лікарню в вкрай важкому стані. Постраждалому надана потрібна допомога. Стан дещо стабілізувався і в даний час продовжуємо лікування. Йому ще потрібна штучна вентиляція легені, ми її продовжуємо. Йому багато чого ще потрібно. Він потребує тривалого відновлювального лікування. Віктор з Дмитром виросли у одному селі. Чоловік каже, його друг добра та надійна людина. Вів здоровий спосіб життя, професійно займався спортом, був тренером. Я вчився в університеті в Чернівцях, він вчився. Потім він був тренером по боксу, займався, спортсмен, займався боксом. Зараз підприємець, займається будівництвом. Нагадаємо, вранці 25 липня чернівчанин переходив залізничну колію у недозволеному місці. Приміський потяг з сполученням Чернівці-Вижниця збив 33-річного чоловіка. Від удару його відкинуло у бік. Він їхав по справам, йому потрібно було запчастини, він тому й переходив. Це він раз туди поїхав і раз так вийшло. Допомогти дітям побачити здорового батька вдома, а не на лікарняному ліжку, може кожен. Рахунок для збору коштів ви бачите на екрані. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький Промінь.